Понад 30 тисяч російських військових перебувають на окупованих територіях України. Про це заявив начальник Генерального штабу Збройних сил Віктор Муженко. Він зазначив, що з 2014-го чисельність військ Російської Федерації у Криму зросла майже удвічі, а кількість озброєння – майже у 5 разів. Муженко також наголосив, що армійськими корпусами на Донбасі командують російські військовослужбовці. Для цих угруповань Кремль щомісяця постачає 5 тисяч тонн пального і 500 тисяч боєприпасів. На думку начальника Генштабу, все ще залишається велика загроза, що Росія розгорне повномасштабні воєнні дії в Україні.